18 дітей у Тернополі народилося за добу. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 6 хлопчиків і 3 дівчинки. Про це нам повідомила чергова медсестра Івана Баранець. І у перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста народилось 9 діток, 2 дівчинки і 7 хлопчиків. Про це розповіла чергова приймального відділення Надія Жируха. Сьогодні п'ятий день фестивалю «Тернопільські театральні вечори». На сцені Тернопільського обласного театру імені Тараса Шевченка виступатимуть актори Коломийського обласного театру імені Озаркевича. Вони привезли до Тернополя виставу «У неділю рано Зілля Копала» за твором Ольги Кобилянської. Ми поспілкувалися з головою журі, народним артистом України Федором Стригуном. Він розповів про свої творчі експерименти з цим твором. Коли починав свою кар'єру в Запоріжжі, я пам'ятаю роль, я грав Гриця, у неділю рано Зілля Копала і багато разів. От, приїхав до Львова у 65-му році, працював, і коли став художнім керівником і режисером театру Заньковецький, я теж звернувся до Олі Кобилянської у неділю рано Зілля Копала, бо це дуже, як би вам сказати, такі речі, як «Ойних Одегриєць», та й навіть «Чорниць». Оці етнографічні ніби, оці народні легенди, глядач їх дуже любить. І це нормально. І Ольга Кобилянська була свідома, що вона робила. Я й тут ставив виставу «У неділю рано Зілля Копала». І це буде вічний матеріал. Культура тримається на генному рівні, на інтуїтивному, на природньому, що все одно воно вернеться. Сьогодні о 16-й годині у Палаці кіно імені Івана Франка відбудеться показ короткометражного документального фільму «Небо над головами». Стрічка розповідає історію підлітка Богдана, який відбуває покарання у Прилуцькій виховній колонії, а також його життя на волі. Головний герой фільму Богдан зіграв реальну історію із свого життя. Режисер фільму Василь Возняк є волонтером пенітенціарного душпастерства Української греко-католицької церкви і відвідує місця позбавлення волі з 2011 року. Повідомив співорганізатор, вікарій Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви отець Віталій Козак. Фільм знімає цей режисер для того, щоб показати історію одного хлопця, який називається Богдан, який проходить термін виправних робіт 2,5 роки у Прилуцькій колонії. І це його історія, історія цього хлопця Богдана, історія його життя у колонії, виходу на волю, адаптацію до нормального життя, на волі, влаштування власного життя. Отже, ця історія є нам цікаво, щоб показати властиво, як відбувається адаптація таких осіб. Це справжня історія життя Богдана. Він також буде як такий, що дасть свідчення завтра на цій презентації. І це історія, якою би ми хотіли привернути увагу суспільства до таких категорій, до взагалі пенітенціарійного душпастерства. Двоє волонтерів та троє працівників Теребовлянського туристичного центру влаштували велосипедну мандрівку, під час якої маркували новий веломаршрут. Його протяжність – 13 кілометрів, проходить він через туристичні місця Теребовлі та околиці. Екскурсійний тур цим маршрутом розрахований на 3 години. Ним можуть їздити туристи і місцеві жителі. Виїжджаємо з туристичного інформаційного центру і рухаємося по центральній дорозі містечка. Тут перша зупинка нашої веломандрівки. Ми проїхали приблизно 500 метрів від туристичного інформаційного центру і зупинилися біля собору Петра і Павла, збудованого в 1928 році. А з якого року? З Славиком. Зустрічаємося перед віадуком. Охоплює в такі пам'ятки, як
Римо-католицький костел, який ми бачимо ззаді нас, чи в церкви в Тереболі, це найстарша церква Святого Миколая. Тоді виїжджаємо за межі міста, їдемо до крутезного віадуку дев'ятиарочного. Також він пролягає через різні джерела, де чиста джерельна вода, де люди можуть собі її попити. Далі їдемо через село Плебанівка, мальовниче село, звідки проглядається вся Теребовля і на окружні села. І тоді відправляємося до Підгорянського монастиря. Тобто за межами міста ми можемо... Далі їдемо попри колію. По дорозі маркуємо дерева і телеграфні стовби. Долучився до акції місцевий вчитель Роман Васильчик. Я побачив пост у Фейсбуці і вирішив також приїхати, оскільки це моє рідне місто. І для того, щоб місто розвивалося, потрібно допомагати молодим людям, оскільки коли я був в їхньому віці, такого в нас не було. Ще одна точка маршруту – Плебанівський віадук. За словами директора туристичного інформаційного центру Степана Зелінського, його побудували в 1896 році. Допомагає маркувати веломаршрут директор Теребовлянського музею майстерні Володимир Худий. Це мене цікавить, це мені цікаво, бо тому що так само, як попередній мій говорив, в дитинстві цього всього не було, а зараз, коли бачиш, хочеш прилучитися, хочеш зробити, щоб було краще, щоб моїм дітям, моїм внукам було весело, було класно, і вони гордилися тим, що вони живуть в такому славному княжому місті Теребовля. Марта Журавель, Юрій Багрій, новини. Крім цього маршруту, працівники туристичного центру склали ще два протяжністю 35 кілометрів. Маркуватимуть їх згодом. Вони проходитимуть по всіх 25 селах Теребовлянської громади. Зазначу, минулого місяця Теребовлянська об'єднана територіальна громада виграла грант та отримала 20 велосипедів, які здаватимуть в оренду. Таким чином розвиватимуть велотуризм та велоінфраструктуру міста, повідомив директор туристичного інформаційного центру Теребовлі Степан Зерінський. На цьому у мене все. Побачимось уже за півгодини у наступному випуску новин.